Вітаю вас, друзі! Протягом останньої доби було кілька хороших новин для нашої країни і, звісно, відповідно, погані новини для російських окупантів. Украинцы давят, неприятно. Может произойти совсем неожиданные события. У нас будут проблемы. Не дай бог нам проиграть. І у цього є декілька причин. Перша – це зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом Туреччини Ердоганом. Незважаючи на всі події, турецько-українська дружба тільки посилилась. Это удар в спину. Ну і друге – це великий новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки на суму $800 мільйонів, який включає у себе бронетехніку, ракети для засобів протиповітряної оборони і, головне, касетні, так, друзі, нарешті, касетні боєприпаси для України. Далі чекаємо тільки на ядерну зброю. После вот этих кассетных боеприпасов это уже возможность применения тактического ядерного оружия, которое американцы вдруг сочтут возможным передать Украине. І ось на тлі оцих новин російські пропагандисти невимовно зажурилися. И дальше они перейдут к унижению нас с вами и созданию здесь революционных настроений. Неужели мы этого не понимаем? Щоби не пропустити мої випуски про те, як росіяни будуть вбивати росіян під час громадянської війни, підпишіться просто зараз на мій канал. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Туреччина та Україна учора підписали військово-технічну угоду про співпрацю. Переходимо до церемонії підписання угоди, протокол про співробітництво в галузі оборонної промисловості. Тут варто розуміти, що Туреччина має доволі специфічну позицію щодо російсько-української війни. З одного боку вона нам допомагає, а з іншого боку допомагає так званій Росії обходити санкції. Тим не менш, візит Зеленського до Ердогана росіянам дуже не сподобався, а особливо їм не сподобалась ось оця антиросійська промова. Український народ на 500-й день війни, який ми незабаром зустрінемо, сміливо боронить територіальну цілісність та незалежність країни. Україна заслуговує на членство в НАТО. Особливо їх стурбувала заява Ердогана про те, що він хотів би продовжити дію зернової угоди аж на 2 роки, тому що росіяни протягом останніх тижнів повторювали, що вони не будуть продовжувати дію зернової угоди. А тут Ердоган на цьому наполягає. І як же їм бути? Путин говорит, нет, зерновой сделки не будет. Мы не хотим. А Эрдоган говорит, а мы хотим. И после этого из порта Одессы выходит караван сухогрузов, которые сопровождают турецкие военные корабли. І у такому разі постає логічне питання, що росіяни зможуть зробити. И что происходит в этот момент, как вы думаете? Мы утерлись, мы утираемся. Катастрофический сценарий. Подивимося. У будь-якому разі я впевнений, що питання продовження зернової угоди може стати черговим приниженням для так званої Росії. Друга тема, яку росіяни учора обговорювали, це передача Україні касетних боєприпасів. Їм чомусь це не подобається. Вони у деталях обговорювали, як будуть розриватися російські солдати і як буде нищитись російська техніка. Это достаточно для пробития брони крыши корпуса танка, в любую плоскость БТР, БМП. Президент Байден відповів на питання, чому Сполучені Штати Америки раптом вирішили дати Україні касетні боєприпаси. Нарешті. Хоча тривалий час вони відмовлялися від цього. Справа у тому, і це в принципі не секрет, що нашим військам бракує артилерійських боєприпасів 155 мм під калібр артилерії НАТО. І оці боєприпаси мають замінити основні артилерійські боєприпаси на період, поки наші союзники нарощують виробництво. Ну і ці боєприпаси, я впевнений, допоможуть українській армії знищити передові лінії оборони росіян, зокрема на півдні, або може не тільки на півдні. Глобально это не поможет Украине куда-то прорваться. Это никак не влияет, поэтому на самом деле это не повлияет, а вообще никак не повлияет. Нагадаю, особливість касетних боєприпасів полягає у тому, що кожен окремий касетний боєприпас має свої суббоєприпаси, і вони розкидаються на більшу площу та окремо
детонують. І це прекрасний спосіб боротися проти російської піхоти і проти легкої техніки. Коли росіяни обговорюють тему касетних боєприпасів для України, вони раптом починають згадувати про якісь заборони. Ну, кассетные боеприпасы запрещены в соответствии с конвенцией от 2008 года. Та невже? Ну, це відповідає дійсності, але є деякі нюанси. Ані Україна, ані Сполучені Штати Америки не є учасниками цієї конвенції, власне, як і так звана Росія. Крім того, Україна узяла на себе зобов'язання вести облік цих боєприпасів, розміновувати у першу чергу ті території, де вони були застосовані, і використовувати їх тільки там, де немає густонаселених цивільних районів, тобто, грубо кажучи, у полі або у лісі, саме там, де сидять російські загарбники. Бо Україна має берегти своїх людей, бо ми не так звана Росія, і ми на своїй землі. Але от росіяни, вони раптом згадали, що касетні боєприпаси – це, виявляється, дуже небезпечно. Это одно из самых опасных видов оружия, и прежде всего потому, что это оружие представляет угрозу не только для военных, но и для гражданского населения. Просто нагадаю, що це кажуть абсолютно ті самі паскуди, які умисно обстрілювали Харків не один місяць касетними боєприпасами, так, аби спеціально завдати якомога більшої шкоди цивільним. На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С. Особливо на початку, в березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами. 370 до 400 уламків тут встановлено все по кругу. У питанні протесту проти надання Україні касетних боєприпасів у росіян були союзники. Наприклад, так звана правозахисна організація Human Rights Watch, я про неї казав учора, а ще генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гуттереш. Він раптом заявив, що взагалі в Україні під час війни не можна використовувати касетні боєприпаси, але чомусь він про це не казав саме тоді, коли росіяни засипали Харків касетними боєприпасами. Та і не тільки Харків насправді. Отже, касетні боєприпаси для України – це дуже і дуже добре. Ні, це не вундерваффе, яка одразу змінить хід російсько-української війни, але передусім це більша кількість снарядів для нашої артилерії, а це означає більше звільнених українських територій. Проте, друзі, контрнаступ – це не тільки звільнення територій та наших людей, це також і знищення ворожих засобів ураження. Те же «Хаймерсы», например, постоянно сейчас бьют не только фугасными боеприпасами, а специальными, тоже кассетными, шрапнельными, как угодно назовите, с вольфрамовыми шариками и накрывают в том числе позиции нашей артиллерии. Росіяни раптом помітили, що протягом останніх тижнів українці активно знищують російські артилерійські системи та системи залпового вогню. Я учора на швидкоруч передивився кілька відео знищення українськими хаймарсами російських градів. І статистика, чесно кажучи, тільки за відео, які можна знайти у відкритому доступі, вражає. Вражений був не тільки я. Знаменитые видео, когда стояли наши грады, по ним попадают хаймарсы, и грады начинают стрелять самопроизвольно. Это такие, с одной стороны, страшные кадры, а с другой стороны, такой последний ответ. Последній ответ, коли росіяни у конвульсіях після того, як по них прилетіли хаймарси, падаючи, натискали випадково на кнопки. Что наши ребята стреляли даже после того, как их не стало. Ми бачимо, що Збройні сили України змінили тактику застосування хаймарсів. Якщо раніше в основному вони використовувались для ударів по російських тилах, по російських штабах, по російських складах, то зараз хаймарси переважно використовуються для ударів по російській артилерії. А от для російських тилів у нас є інші засоби, як от, наприклад, сьогодні вночі аж за Луганськом, тимчасово окупованим, прилетіло щось невідоме у російський склад із боєприпасами. Обговорюючи і ситуацію на фронті, і новини, пов'язані із постачанням Україні нових боєприпасів, пропагандисти якось геть розклеїлись. Мы думали, что война — это некая ситуация, в которой, например, государство может системно работать. Оказывается, нет. Оказывается, нет. Вони раптом зробили для себе відкриття, що вони наче як не готові до війни, а Владіміра Путіна постійно хтось дурить. В том числе на самый верх отправляются очень неправдоподобные доклады. 259 танков. Везде какое-то вот царит
непонимание. І поки Владімір Путін думає, що у так званої Росії досі немає втрат, російські пропагандисти визнають, що вони є і дуже великі. Да, потому что цена, она огромная, я не буду называть эти цифры, но опять-таки среди тех людей, кто в теме, ми все знаємо. Ну а тим часом оці пропагандисти отримали новий Удар в спину. від тих, від кого вони взагалі не чекали. Від інших пропагандистів, які, розповідаючи про Київ за 2 дні, насправді, коли виходять зі студії, кажуть, що їх задовбала ця війна. Я говорю, редактора некоторых федеральных каналов, которые должны делать пропаганду в хорошем смысле слова, заявляют мне, что они против войны и вообще они хотят побыстрее снова ездить в Италию. Так що для росіян є тільки один прийнятний сценарій майбутнього. Это победа Украины на поле боя. Тогда наш народ просто будет смят, уничтожен. Это невозможно даже себе представить. Але саме по собі це не станеться. Для прискорення перемоги України потрібна ваша участь і ваша допомога. До речі, завдяки вам передали нещодавно прикордонникам 5 безпілотників Mavic 3 та іще 5 антен до них загалом на суму понад 600 тисяч гривень. Проте допомоги армії, як і нашої з вами русофобії, ніколи не буває достатньо і треба робити більше. І ми плануємо більше постачати, зокрема, FPV-дронів камікадзе до нашого війська. І вже з наступного тижня я планую провести новий збір, а потім іще збір, а потім будуть іще збори у мене у телеграм-каналі, так що підписуйтесь там також, аби нічого важливого не пропустити. Сьогодні немає нічого важливішого, аніж наближення нашої перемоги. І ми усі, громадяни України, саме над цим маємо працювати. Чим більше російських окупантів та їхньої техніки зможе знищити наше військо, тим швидше ми звільнимо усіх наших людей та усі наші території.